Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Тернопільські поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань аварію у селі Требухівці Бучицького району, в якій загинули двоє людей і травмувалися четверо осіб. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора о пів на 14-ту годину. На цих кадрах ви бачите автомобілі після зіткнення. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, 28-річний житель Львівщини, керуючи автомобілем «Опель Вектра», виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з легківкою «Опель Кадет». В результаті 56-річний водій і 68-річний пасажир «Опеля Кадет» загинули на місці події. Андрій Василик каже, інформацію про це внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху водієм, яке спричинило загибель кількох людей, передбачає ув'язнення на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати автомобілем. Сорок загальноосвітніх навчальних закладів Тернополя святкують сьогодні перший дзвоник. Про це повідомила заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. За її словами, до першого класу тернопільських шкіл сьогодні пішли 3178 учнів. Наша знімальна група побувала на першому дзвонику і першому уроці в тернопільській третій школі з поглибленим вивченням іноземних мов. Під час святкування на площі біля школи директорка Руслана Петрокушин, учні та вчителі затанцювали спільний танець. Для учнів школи вперше цього навчального року дзвонили 11-класник Ілля Маланчук та учениця першого класу Каміла Тарашевська. Цьогоріч в третій школі три випускних класи. Ірина Бобровська – учениця 11-го А-класу. Цей рік має бути дуже продуктивний. Все ж таки в кінці нас чекає ЗНО. І я хочу взяти від цього року по максимуму, щоб докласти як можна більше зусиль для того, щоб поступити і досягнути своїх цілей. За словами директорки третьої школи Руслани Петрокушин, цьогоріч у закладі навчатимуться учні у чотирьох перших класах. Вони йдуть за стандартом нової української школи. По-новому оцінювання його немає, воно вербальне. Вчителі словесно їх оцінюють, мотивують десь цим, заохочують. Звичайно, нові підходи, нові підручники, нові класи. Кожен учень першого класу забезпечений усім необхідним. І методичними матеріалами вчителі забезпечені, і меблі, і нове обладнання. Ми біля Тернопільської третьої школи. У ці хвилини 125 першокласників слухають перший в житті урок. Годину класного керівника розпілила директор цього закладу Руслана Петрокушин. У першому В-класі 38 учнів. Їхня вчителька Світлана Цибульська знайомить їх та розповідає, як поводитись у школі. Першокласник Олександр Табачинський розповів про перший урок. Мені у школі гарно вчитися, і я нічого не боюсь. Буду вчитись з новими дітьми, і буду вчитися розуміти одне одного. Юрій Герчаківський також учень першого В-класу. Я не переживаю, я сьогодні їду в ресторан святкувати. Вчителька зараз каже, чи квіточки замальовувати. Ми їх повісимо на дошку і після того наші батьки це будуть бачити. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У приміщенні Чернихівської загальноосвітньої школи Тернопільської міськради відкривають дошкільну групу. Вона розрахована на 30 дітей. Це кадри із відкриття. На неї з міського бюджету виділили близько 1 200 000 гривень, розповіла заступниця начальниці управління освіти і науки Тернопільської міськради Ірина Сум. У дошкільній групі є спальна кімната, ігрова, ванна і роздягальня, на дворі ігровий майданчик. Зараз на відкритті перебуває наша знімальна група, тож більше про це дивіться у наступному випуску новин, а також на нашій Facebook-сторінці. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині буде сонячно, без опадів. Температура повітря впродовж дня сягатиме від 30 до 32 градусів тепла. Ввечері температурні показники дещо знизяться до 22-25 градусів тепла. І вночі позначки термометрів покажуть 15-17 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І поки що це всі новини. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль дивіться о 17-й годині. Залишайтеся із нами.